намагаються закинути у судову залу, щоб виконати обіцянку Авакова. Однак, за словами захисника, не підтверджені докази, не те, що її розвалили, справи вже по суті нема. Послухаємо. Станом на сьогоднішній день доказів будь-яких, що Антоненко, Дугар і Кузьменко вчинили інкримінований злочин, реально цих доказів немає. Про це так само каже і змінене повідомлення про підозру, яку була вручена вчора. Про що там дійсно зазначається? Ну, по-перше, дійсно у нас прибирали оцю історію про велич арійської раси. Тепер не встановлені мотиви невстановлених осіб в невстановленому місці з метою проведення невстановлених акцій протесту з невстановленою метою акцій протесту. Тобто це те, що ми зараз бачимо. Тим часом о 12-й мало розпочатися засідання в Печерському райсуді щодо Юлії Кузьменко. На захист клопотав про зміну запобіжного заходу на м'якший. Нині лікарка під вартою, проте за розслідування справи Шеремета особисто відповідальний Арсен Аваков, розповів під час прес-конференції президент. Володимир Зеленський зазначив, міністр внутрішніх справ має показати результат. Послухаймо. Якщо доведе суд, слідство, а потім суд, що ті люди, які зараз, є, не треба звинувачити, вони ймовірні, да? Вбивці. Якщо вони вбивці, вони сядуть в тюрму. Якщо ні, то будуть нести відповідальність ті люди, які довели цю справу до суду і звинуватили невинних людей. Ну, ось і все. З усіма цими справами ми точно розберемось. Нагадаю, ще 12 грудня минулого року правоохоронці повідомили про затримання підозрюваних у вбивстві журналіста. Провели великий брифінг, на який запросили і президента. Тоді Володимир Зеленський дякував за, цитую, «дуже потужну роботу Авакову і слідчим». Однак справа набула резонансу, адже затримали лікарку і волонтерку Юлію Кузьменко, музиканта Андрія Антоненка та військову медсестру Яну Дугар. Поліція назвала мотивом вбивства Шеремета дестабілізацію становища в Україні. Йшлося про ультранаціоналістичні ідеї та культивування величності арійської раси. Однак усі затримані заперечують свою причетність до злочину, так їхні адвокати надавали алібі підопічним і показували прогалини у доказах слідчих. Валерій Димов, політичний експерт, з нами на зв'язку. Пане Валерію, радий вас бачити. Доброго дня і доброго здоров'я зичу. Добрий день вам і нашим глядачам. Отже, спілкувалися з Тарасом Безпалим, адвокатом Юлії Кузьменко. Ну і, власне, якщо резюмувати повністю нашу розмову, так, то він сказав, що не підтверджені докази, не те, що, ну, власне, ось не те, що розвалюють справу, а справи вже по суті немає. З огляду на вчорашню реакцію президента і відповідь колегам-журналістам на запитання, що стосується розслідування вбивства Павла Шеремета, який можна висновок зробити? Зараз пришвидшуються, намагаються дійсно вже закинути просто таке, якщо казати, в суд розгляд цієї справи, але адвокати кажуть, що там все, справи вже по суті нема. Ну, я зрозуміло, що не буду втручатися в незалежність наших судів, хоча рівень довіри їх зрозуміло, що відомий всім, навіть МВФ, який вимагав певну міру ухвалення закону, який ну, не дозволяє там судам впливати на мільярди українських грошей. Так от, думаю, що насправді є намагання уникнути відповідальності за те, що з самого початку були незаконно всупереч рішенням суду, всупереч. Зараз спробуємо ще раз зв'язатися з Валерієм Димовим. Живий етер, може статися будь-що. Тим паче спілкуємося зараз за допомогою скайпів, телефонів, а не наживо з нашими гостями. Будемо сподіватися, що якомога швидше, звичайно, зможемо запрошувати вже в наші ранкові і денні етери гостей, але ввечері приходять. Тож поставтеся з розумінням, даруйте. Зараз знову Валерій Димов, політичний експерт, буде з нами на зв'язку. Я ж нагадаю, що о 12-й мало розпочатися засідання у Печерському райсуді щодо Юлії Кузьменко. Захист мав клопотати про зміну запобіжного заходу на м'якший. Я нагадаю, що нині лікарка під вартою. Ну і безпосередньо спілкувалися сьогодні в попередніх етерних годинах з Тарасом Безпалим і адвокатом. І він каже, що намагаються справу закинути у судову залу, щоб виконати обіцянку Авакова. Тим паче, ми теж, а можливо, багато хто із вас теж дивився онлайн
вчорашню прес-конференцію, прес-брифінг Володимира. Так, позавчорашню, бачите, вже минув день, але все одно є про що поговорити. І висловлювання Володимира Зеленського, так, що стосується цієї справи. І, до речі, можемо просто так ще нагадати, що не тільки пані Юлія Кузьменко зараз перебуває в СІЗО, так само перебуває в СІЗО і Андрій Антоненко, це музикант, ріфмайстер його називають, теж так само підтримують. А от Яна Дугар, яка є медсестрою, вона перебуває під домашнім арештом. І тривають суди, величезна підтримка йде активістів і побратимів цих трьох обвинувачених. І просто можемо нагадати, що, власне, що змінилося. Да? Раніше зазначалося, що незаконні дії вчинили через ультранаціоналістичні ідеї величарізької раси, то нині це вже не встановлені особи. З особистих мотивів вирішили створити у суспільстві вкрай резонансну подію. Валерій Димов з нами вже на зв'язку знову. Пане Валерію, будь ласка, трішки технічні були моменти. Сподіваємося, зараз все гаразд. Прошу. Так от, справа в тому, що всі зараз намагаються уникнути відповідальності. Президент Зеленський, який позавчора на своїй прес-конференції сказав про те, що мають бути або покарані ті люди, які вчинили злочин, так, або ті люди, які незаконно звинуватили людей. Але сам той президент Зеленський, який був присутній на прес-конференції, на якому фактично без рішень суду були вже названі нібито вбивці, практично ті люди, які зараз півроку вже сидять у тюрмі. Президент Зеленський тоді мав би не їхати на прес-конференцію, тому що він одразу робив цю справу політичною, і б, якщо вже поїхав, якщо тобі підказали, ти хотів отримати якісь там дивіденди позитивні для свого президентського іміджу, то принаймні зауважити тим, хто звинувачував людей в тому, що вони ще поки що обвинувачені, а не ті, які здійснили злочин. Тому що там було сказано, що це вже знайдені вбивці, і зрозуміло, що далі по тексту не буде повторюватися. Тоді президент Зеленський фактично освятив цю справу. Але після того, як на прес-конференції його запитали, зрозуміло, що хтось мав би понести відповідальність за шиту білими нитками і політизовану справу. Тому насправді МВС одразу пришвидшила, скажімо так, подання до прокуратури, аби на прокуратурі вже тепер висіла відповідальність за те, що в суспільстві зрозуміло вважається політичним процесом. Ти винуват у тім, що хочеш сам не кушати в байки Крилова, не працює в суспільстві, яке має бути і вважає себе цивілізованим, правовим і демократичним. Тому зараз іде намагання уникнути відповідальності і перекинути м'яч на поле інших людей, які мають понести відповідальність за що ця справа практично розвалюється на наших очах. Зміна підозри, зміна прокурора у цій справі і намагання одразу перекинути до прокуратури, а там далі нехай прокуратура, вибачте, вигрібає. Це свідченням того, що вони розуміють, що ця справа шита білими нитками і хочуть уникнути відповідальність за такого роду речі. Так, пане Валерію, ще запитання до вас від моєї колеги. Ви фактично відповіли на запитання, яке я хотіла поставити, про те, чи може бути це якийсь політичний наганяй, наприклад, через те, що вже дійсно змінили підозру, але я б хотіла поточнити у вас ще таке питання. Ось на прес-конференції, власне, журналіст Бігус Інфо, він намагався отримати від президента відповідь, на що Володимир Зеленський йому поставив зустрічне запитання. Назначте мені відповідальність за те, що, власне, люди були фактично без рішення суду на тій прес-конференції обвинувачені. На вашу думку, яка це може бути політична відповідальність і, взагалі, відповідальність президента, якщо фактично він поставив свій маркер тим, що відвідав цю прес-конференцію і фактично заявив, що розгляд цієї справи вже майже завершено? Зрозуміло, що президент як політична фігура має нести політичну відповідальність. Він не мав би туди їхати, і в цивілізованій країні, в правовій державі це, в принципі, неможливо. Насправді, зрозуміло, що президент не буде нести кримінальну відповідальність. А от кримінальну відповідальність мають нести ті люди, які у випадку розвалу у суді цього обвинувачення, у випадку доведення, що ця справа шита білими нитками, мають нести кримінальну відповідальність за відповідними статтями Кримінального кодексу. Там може бути і підлоги, там можуть бути і багато різних речей. Зараз ми не будемо акцентуватися на юридичних аспектах
цих речей. Президент Зеленський має нести політичну відповідальність. Вже навіть своїм фактом присутності він вже є відповідальним, оскільки він не мав права політизовувати ці процеси. Мало того, якщо би суд певною мірою пішов би на зустріч, а ми розуміємо, які завдання виконує українські суди, можна подивитися на рівень довіри і інші такі речі, на там плівки труби, припустимо, до Київського окружного адміністративного суду. Якщо насправді пане Венедіктова, яка очолює Генпрокуратуру, зрозуміло, що виконує ще більш, аніж на 100%, тому що 100% це був рябошапка, за словами самого президента, ще більш, аніж на 100% виконує політичні завдання і замовлення, то зрозуміло, що могли бути винесені певною мірою вироки. Але в Європейському суді з прав людини однозначно розглядалося би такого роду питання, як присутність президента Зеленського, президента країни, на нібито все ж таки, ну скажімо так, не свої території, тому що незалежні суди мають бути незалежними. До речі, про це зауважила Венеціанська комісія «Демократія через право» президенту Зеленському, як тільки він почав втручатися своєю нібито судовою реформою, нібито реформування Конституційного суду, втручатися в компетенцію судової гілки влади. І те, що він називав, думаючи, що це популярно, що він буде знімати мантії з судді особисто, то також свідчить про його або недолугість, або неефективність, або недосвідченість, або нерозуміння того, що є президент і яку він має нести політичну відповідальність. Поки що рейтинг президента рівень його довіри дозволяє йому нехтувати такого роду речами, як інституції, як закон. Він вважає, що він має на це право. Але думаю, що з часом ефект, психологічний ефект згадати все, які знають соціальні психологи і психологи, він певною мірою стане перепоною на такого роду речах. Президент Зеленський недосвідчений. Його прес-конференція показала, що він далі намагається використовувати як успішну практику політтехнологію, не відповідати на запитання, яку він застосував під час президентської кампанії. Не відповідати на конкретні запитання, звинувачувати без обвинувачень. Нагадаю просто, як він звинуватив обраного мера Черкас, як би ми не ставилися, якби він не ставилися до нього. Він сказав, що цей бандит, і він не буде сідати з ним за стіл. Тобто людина, яка не бачить агресії і бачить в очах агресора мир, це я кажу про слова Зеленського, про Путіна, він насправді дозволяє собі виносити вироки без суду обраним легітимним мером. Так, тому президент Зеленський або недосвідчений, або не розуміє, або далі намагається використовувати такого роду технології, уникати відповідальність, звинувачувати, виносити оціночні судження, приходити на особистості. Зрозуміло, дякуємо, Валерію. Даруйте, просто час обмежений. Ми побачимо іншу ситуацію і іншого президента Зеленського. Дякуємо за коментарі. Валерій Димов, політичний експерт, був з нами на зв'язку. Залишається обмаль часу у нас, Женю. Ну що ж, давай на сам кінець цікаву інформацію. Про приємні новини. Так, хотіла б сказати про американського священника Тіма Пелка, який, власне, запам'ятався своєю діяльністю в Мічигані ще. Ми бачимо кадри, де він тримає іграшковий пістолет в руках, з якого поливає священною водою своїх прихожан. Ця історія з 70-річним священником, вона ще започаткувалася під час Великодня. Тоді він вирішив якимось чином позабавити дітей, які прийшли на службу. І, власне, тому що карантинні заходи, вони трошечки зіпсували святковий настрій, а тепер вже цей священник став мемом, і його церква, вона не проти таких атракцій, скажімо, цілком підтримують популярність 70-річного священника. Як завжди, на позитиві закінчує моя колега Євгенія Бритик. Дякую тобі за ці терні години. Дякую. Далі вже за лічні хвилини новини на четвертому. Не забувайте про голосування і не забувайте залишатися з четвертим. До зустрічі. Продукт з управління вуличним промисловим освітленням. Простий, надійний в експлуатації. У програмі заклали, що з 11-ї зменшуємо потужність на 50%. Це робить не людина біля рубильнику, це робить автомат.